Радий вітати вас. Я пастор Дмитро Кузьменко. І сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутності Божої. Одним із найважливіших принципів, який проходить червоною лінією через усе Святе Письмо, є приношення пожертв та десятин. Ще задовго до появи закону Мойсея та книги Малахії, який сказав: «Принесіть же всю десятину до дому скарбниці, щоб страва була в моєму храмі». Авраам, людина віри, та той, кого Бог назвав своїм другом, зустрівши Мелхиседека, царя Салімського, який був священником, віддав йому десяту частину від всього, що мав, та отримав благословіння. Це записано в першій книзі Біблії. А Мелхиседек, цар Саліму, виніс хліб та віно. І він був священником Бога Всевишнього, і поблагословив він його та й промовив: «Благословений Авраам від Бога Всевишнього, що створив небо і землю. Благословений Бог Всевишній, що віддав руки твої ворогів твоїх, і Авраам дав йому десяту частину зі всього». Цар Соломон, син Давида, та наймудріша людина на землі сказав: «Шануй Господа від маєтку свого і спочатку всіх плодів твоїх. І будуть комори твої переповнені ситістю, і човила твої будуть переливатись віном молодим». Соломон назвав десятину засобом, способом шанування Бога. Десятина – це прояв поваги та вдячності до нашого Творця. Саме тому ми віддаємо початок з усіх своїх плодів, десяту частину з цього, що отримуємо. Десятина – це ще один засіб привернути Божу увагу на своє життя. Кожна десята частина – ваших і наших фінансів належить Божому царству. І Бог віддячить вам за повагу до Нього, тим, що захистить ваші родини, ваші фінанси та усі справи ваших рук, будуть приносити вам прибуток. Нехай ця віра, яку ми показуємо Богу через приношення десятин, вона догоджає Богу, і Він буде завжди поруч з нами. Амінь.